Вітаю всіх. Ситуація по Луганській області. Хотів би коротко проговорити. Залишається такою ж складною, важкою. Раніше я не зовсім любив цей термін. Ситуація важка, але контрольована. Але сьогодні саме той день і той час, коли я його вже розумію. Розумію і, напевно, доречно вже буде сказати, що дійсно ситуація важка, але контрольована. Важка, тому що дійсно з усього, що є в орків, вони гатять по Луганщині. Резервів дуже багато, вони їх підтягують знов і знов. Я вже казав про те, що хтось говорить про втому, ще про щось в них. Так, вони закінчуються, орки в певних підрозділах. Наші хлопці їх дуже-дуже проїжджають, можна так сказати. Багато залишається назавжди на землі Луганській, але підвозять дуже багато дійсно резервів. Техніку везуть, ну просто для розуміння, десятками одиниць і сотнями. І людей, і техніку, і БК. І, ну, я так розумію, що вони там всі радянські склади, все, що в них було, все вони повідкривали. Кого тут в нас тільки нема. Зараз найзапекліші бої, звісно, біля Сєвєродонецька. Місто вони повністю не контролюють. В сусідніх селах, сателітах йдуть дуже потужні і важкі бої. Тошківка, Золоте так само намагаються зробити прорив, нічого в них не виходить. Багато сил резервів кинули на перерізання траси Лисичанськ-Бахмут, нічого не виходить. Хлопці наші нещодавно мінуснули літачок Сушку 25-ту, в полон взяли там багато. Всі парні поспілкуються з ними, може щось цікавого розкажуть. Лисичанськ дуже потужно обстрілюють, не можуть підійти ближче, тому просто розстрілюють місто. Там і авіаудари, і величезним калібром гатять по місту. Там вже в місті давно вже небезпечно, але всі працюють. Щоденно завозимо гуманітарні вантажі, щоденно. Проїхався, поспілкувався з лікарями. До речі, привітав їх з прийдешніми святами професійними. З'ясували, які в них є потреби на зараз, які в них є потреби через тиждень, через два, через три. Тобто подивились десь кількість ліків і які саме потрібні. Зараз все їм привеземо. В нас є величезна проблема з вантажівками, тому що автомобілі в цілому це розхідний матеріал на війні. А наші вантажівки нам потрібні. Чому? Тому що вони якраз і працюють саме для того, щоб ми привозили щоденно гуманітарні набори. І, на жаль, після обстрілів вони виходять з ладу. І іноді деякі автомобілі вже не повернути до робочого стану. Тому я хотів би подякувати всім, хто допомагає. Всім тим, хто не втомився від війни, бо тут деякі вже втомлюються. Дякую всім друзям, які чують, знаєте, з півслова просто. Телефонують самі. Не треба нікого там напрягати. Самі телефонують і питають: друже, що вам потрібно? Говоримо про потреби, і вони без зайвих слів просто кажуть: ми спробуємо допомогти. А потім телефонують і кажуть: давайте зустрінемось, заберіть, будь ласка, автомобіль. Чи заберіть ті там речі, які нам потрібні. Я за останній час просто
приємно здивований міцністю духу наших людей, які дійсно допомагають, не дивлячись на те, що деякі просто останнє віддають, ну реально останнє. Деякі працюють цілодобово для того, щоб просто їхати за кермом і вести таку довгоочікувану на фронті або машину, або якийсь вантаж. Все, що хлопці наші просять, ми намагаємося швидко їм давати. Протягом 3-4 днів максимум. Шукаємо по всій Україні, по всій Європі, іноді навіть зі Сполучених Штатів Америки дістаємо, але все віддаємо. Тому всі розговори про те, що хлопці наші там голі босі, нічого нема, це неправда. Звісно, не можу викладати відео з ними, але ну, з комбатами, з комбрігами постійно на зв'язку. Та й з рядовими бійцями, які приїжджають, щось забирають, так само. Постійно спілкуємось і, напевно, найголовніше і найчастіша теза, яку ми їм говоримо, це одне питання, навіть не теза, одне питання. Чим можемо допомогти? І допомагаємо. На якому б напрямку вони б не були. І де б це не треба було робити. Тож не будемо зупинятись, будемо і надалі працювати для того, щоб мирні місцеві жителі на Луганщині отримували гуманітарні набори та медичне обслуговування і допомогу. Наші військові отримували все, що їм потрібно для того, щоб вони могли знищувати ворога і захищати Україну. І ще я хотів би подякувати всім нашим людям, які залишились на окупованих територіях, але які допомагають. Звісно, я зараз не буду казати про райони, чи про міста, чи про села, тому що ворог не спить. Він так само все моніторить і намагається цих людей знищити. Або просто знайти, а далі невідома їх доля. Тому хочу просто сказати, що, ну, по-перше, ми вам дуже вдячні за ту допомогу, яку ви надаєте нам. А по-друге, не вірте пропаганді, ніхто про вас не забуває. Чітко пам'ятаємо і вірте в нашу перемогу. Я думаю, ви вже чітко розумієте, що таке русня. Що вона принесла в ваші будинки, в ваші родини. Вірте Збройним силам України. Перемога обов'язково буде за нами. Бережіть себе, бо будинки ми відновимо. А життя ми не зможемо повернути. Тож працюємо далі. Все буде Україна. Тримаємось.